Її син був командиром відділення в 17-й окремій Криворізькій танковій бригаді імені Костянтина Пестушка. Він не побоявся піти на фронт неоголошеної гібридної війни в гарячому 2014-му. Разом з такими ж відчайдухами, для яких захист цілісності та суверенітету української держави були далеко не пусті слова, для яких бойове братство, військова честь і гідність – життєве кредо. Але війна не відпустила його додому живим. Так мама втратила сина, якого любила, пишалась та підтримувала у всіх справах. Він приходить з роботи вечором, мені й каже, що Тань, щось усі, які заходять, так на мене странно, як в кабінеті дивляться. І всі питають, а як у вас там вдома діла? Що у вас? Вже майже 7,5 років пані Тетяна намагається відволіктись від сумних думок про сина, який вже ніколи не приїде в гості до мами та не обійме її. Для цього навіть на заслуженому відпочинку продовжує працювати, займається домашніми клопотами, вихованням онуків, бере участь в громадському житті. Втім, ця рана ніколи не загоїться, вона продовжує нестерпно боліти і пекти вогнем. Якось так у мене пролетіла така фраза, що от, ну, чуєш, як от люди балакають, та ногу б там поламала, чи руку, та сидів би вдома. А він їй каже, а в тебе рука піднялась, мені зробить щось погане. Ну, щоб мене не пустить туди. Спогади про Віталія Капінуса з 17-ї окремої Криворізької танкової бригади імені Костянтина Пестушка в черговому новому випуску проєкту «Пам'яті героїв». Дивись вже цього четверга, 27 січня о 18:40 на Першому міському.